Де взяти часу молитвам, де час знайти пісням хваління, де час той, щоб сердечний храм віддать Христу для поклоніння, де час шукання Божих слів, що щоб досліджувати Писання, для сирій час, для вбогих дів, де взяти часу, ось питання. Є час, щоб добувати хліб, в грошах щоденно є потреба, і для сім'ї стількох осіб багато дечого ще треба. Що не кажи, знайдемо час, щоб вмитись, зодягтись, поїсти, не інші ж думають про нас, одна з усіх відомих істин. Даємо раду ми собі, є час задовільняти тіло, та от біда в цій боротьбі, нема часу на Боже тіло. І як весь час нам жити за Писанням? Уже пора, щоб ти і я відповіли на це питання. А відповідь така проста, як любиш Бога, то час знайдеться, щоб завжди славити Христа і служити від усього серця.